Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – чому важливо дослухатись до порад лікарів. 12 січня на Миколаївщині від сказу помер 31-річний чоловік. Про це вчора повідомив речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрій Багрянцев. У серпні минулого року жителя Арбузинського району вкусив безпритульний собака. Чоловік звернувся за медичною допомогою, але від подальшого лікування, огляду у травматолога та вакцинації відмовився. Про те, чому важливо дослухатись до порад лікарів, розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації із загальної практики сімейної медицини Ольга Присяжнюк. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую за запрошення. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Отже, 12 січня в Миколаєві від сказу помер 31-річний чоловік. Докладніше у відеоматеріалі наших колег зі служби новин Олександра Гресія, Юлії Філімон та Василя Філімона. У серпні минулого року 31-річна людина отримала укус безпритульної собаки. Громадянин звернувся за медичною допомогою, йому було рекомендовано огляд травматолога та вакцинація. Але чоловік прийняв для себе відповідне рішення і не звернувся за подальшою медичною допомогою. І вже 11 січня він звернувся за медичною допомогою до іншої лікарні з важким перебігом. Йому було діагностовано важкий перебіг сказу з усіма симптомами. На жаль, вчора цей чоловік помер. Зараз ця ситуація знаходиться під постійним і неусипним контролем управління охорони здоров'я та обласної державної адміністрації. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, хвороба сказ має 99% летальності. Інкубаційний період сказу у людини триває від 1 тижня до року, залежно від різних факторів. У 2019 році до лікарні звернулось близько 2000 містян з укусами від тварин. Якщо звернення до лікаря було в перші години або в першу добу після укусу, то ця хвороба профілактується, тобто вона не лікується. Якщо вона розвинулась, ліків проти неї немає. Коли починається хвороба, коли ми отримуємо світобоязнь, печіння в місці укуса, фотофобії, тобто вже розвернуто клінічну картину цього захворювання, надій на позитивний вихід цього хворого у лікарів вже немає. Заступник директора державної установи Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, скільки людей звернулись по допомогу у Миколаївській області минулому році. Звернулися за допомогою 2696 осіб. Це люди, які звернулися за антирабічною допомогою. При цьому доведено, що 41 з них були в контакті з хворими на сказ тваринами. Тварина була або забита, або вона потрапила вже неживою, звісно, потрапила до лабораторії Держпродспоживслужби, до ветеринарної лабораторії, де встановлено діагноз тварини сказ. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Ольга Присяжнюк у нас сьогодні в студії. На сайті управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації розміщено інформацію про те, що 11 січня перевірено надання профільної медичної допомоги в районі під час звернення. Також перевірено якість надання антирабічної допомоги населенню району. Готується відеонарада з керівниками закладів охорони здоров'я області із зазначеного питання, яку планується провести в першій половині тижня. Встановлено, що на момент звернення в районі антирабічна вакцина була в наявності у достатній кількості. Проведено роботу з медичними працівниками щодо доопрацювання алгоритму дій у разі укусів тваринами. Управління інформує, що область забезпечена необхідною кількістю антирабічної вакцини належної якості. Кінець цитати. Ольга, пес вкусив чоловіка близько 5 місяців
тому. Чи це нормально, що хвороба загострилася лише цими днями? Я хочу прокоментувати і сказати те, наголосити на тому, що інкубаційний період дуже тривалий в певних хворобах. Конкретно при сказу він може тривати від одного тижня до одного року. І в середньому він буває від одного місяця до трьох місяців, але в залежності від різних факторів, перші симптоми хвороби можуть з'явитися протягом перших 12 місяців після укусу. Тобто людина укусу. Може жити цілий рік і навіть і не здогадуватися, що вона хвора саме на сказ? Саме так, до появи перших симптомів сказу. А коли з'явились ці симптоми, вже пізно звертатись вже по допомогу? Пізно звертатися, оскільки це інфекційне захворювання, яке викликається вірусами. І перші симптоми з'являються вже тоді, коли вірусу достатньо в організмі людини або тварини розмножилося, і вже пошкоджена і нервова система, і мускулатура, і чому з'являються вже перші симптоми. Тому вже на даному етапі, коли з'явилися перші симптоми, лікування неможливе, і на превеликий жаль, ця хвороба закінчується летально. Тобто людина приречена на смерть, якщо з'явились симптоми сказу? Якщо так, так. Будь ласка, нагадайте, що потрібно робити, якщо станеш жертвою нападу тварини, як в даному разі собаки? Перш за все, зверніться, будь ласка, за медичною допомогою до лікаря-хірурга або до лікаря-травматолога, хто є в наявності. Тому що ми в області, не в всіх районах є десь, можливо, травматологи, проте є хірургічні кабінети. Що потрібно зробити? Промити цю ранку або місце укусу проточною водою із милом. Це перші кроки, це коли перший людина стала жертвою укусу. Коли людина стала жертвою укусу. Другий крок. Обов'язково потрібно робити місце укусу, садини з етиловим спиртом 70% або йодним розчином, антисептиком. Перекис водню в даному випадку не спрацює. Він чутливий, цей вірус, лише до етилового спирту або до йодовмісних антисептиків. І в подальшому... Це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ. І в подальшому третій крок – звернутися до лікаря-травматолога або до лікаря-хірурга, які реєструють цей випадок, надають медичну допомогу, тобто оглядають місце укусу, за потреби проводять обробку, но якщо є місце укусу, щоб ви розуміли, наголошую, ніколи шви не накладаються на цю ранку. Вона може бути різної глибини, тому що за нею потрібно спостерігати і контролювати. Накладується асептична, тобто стерильна пов'язка. І лікар-хірург чи травматолог реєструє цей випадок, заводиться карта, подається екстрене повідомлення в лабораторний центр до ветеринарної служби, що стався такий випадок укусу. І за цією тваринкою, яка здійснила цей укус, потрібно спостерігати 10 днів. При можливості її ізолюють. Якщо це домашня якась тварина, то ізолюють до 10 днів. Якщо це дика тварина, тоді її в карантин відправляють в кожній, по суті, ветеринарній службі. Є певні заклади, які такими випадками і займаються. І ця тварина 10 днів знаходиться в карантині, після чого, якщо у цієї тварини не з'являється ніяких симптомів, її вакцинують і відправляють на волю. Ольга, це в тому випадку, коли тварину, наприклад, безпритульну тварину, змогли спіймати і посадити на карантин. Так. Але якщо тварина втекла, тоді що? Тоді... Дії лікарів?
дії лікарів. Коли звертається людина, її покусав собака, але ця собака втекла. Дії лікарів, вони спостерігають за цим хворим протягом цілого року. То, що їм пропонується і обов'язково робиться щеплення антирабічне. Обов'язково. Але я хочу наголосити на тому, що кожен пацієнт, кожен хворий і взагалі доросле чи дитяче населення, вони мають право відмовитися від щеплення. І насильно, без їхньої згоди, ніякої вакцинації, ніякого щеплення проводити, на жаль, ми, медичні працівники, не можемо. На це потрібна згода пацієнта. Тому, якщо пацієнт згоден, то антирабічною вакциною робиться щеплення згідно терміну, в залежності від глибини, від стану рани, від щеплювального анамнезу, тобто як чоловік щеплювався, який в нього імунітет, формується схема вакцинації. І якщо є якісь проблеми, така людина госпіталізується і в стаціонар для проведення цієї схеми щеплення. І далі протягом цілого року проводиться патронаж і спостерігається за цією людиною. А скажіть, будь ласка, наскільки важливо звернутися по медичну допомогу якомога швидше? Що від цього залежить? Від цього залежить, якщо людина звертається в перші години, в перші доби після укусу. Залежить те, що під час обробки цієї рани безпосередньо сама причина цього захворювання інфекційного вірус, він знищується, вбивається. Хочу наголосити, що, наприклад, в зовнішньому середовищі він гине буквально через пару хвилин. Якщо обробка проводиться кип'ячою водою, наприклад, так само вірус вбивається і він знищується. Тому дуже важливо, наскільки швидко буде проведена ця обробка. По суті, сама проблема, вірус, він не стійкий, його легко знищити, поки він не стане розмножуватися і поки він не заполонить нервову тканину нашого організму. Тобто лікування у випадку укусу твариною хворою на сказ взагалі його немає, так? Лише є вакцинація? Є екстрена профілактика, це обробка рани. Це і є лікування? Це є і надання медичної допомоги, очищення, обробка рани і, відповідно, вакцинація. А якщо людина відмовляється, тоді вона дуже-дуже ризикує? Вона дуже ризикує, на жаль. Скажіть, будь ласка, вакцинація проводиться безкоштовно? Так, вакцина за державним розподілом надходить з області в райони і проводиться безкоштовно. Але ви зазначили, що напередодні вакцинації створюється схема, щоб щоб правильно зробити вакцинацію. Тобто медик все ж таки досліджує за цією людиною, потім робить схему. Він оглядає, проводиться огляд рани, огляд самого пацієнта і призначається схема. І все це безкоштовно? Безкоштовно. За офіційною інформацією, чоловік відмовився від проходження курсу лікування. Як можна характеризувати таке рішення, ми запитали телефоном у практичної психологині Тетяни Іванової. Будь ласка, пряма мова. Якщо говорити про таке недбальство щодо свого власного здоров'я, то воно обумовлене тим, що майже кожна людина впевнена в тому, що чуючи про якусь небезпеку, маючи інформацію про щось негативне,
впевнена у тому, що з нею такого точно не трапиться. Тобто бажання відгородитися від неприємностей, яке має перебільшену якість, воно призводить до того, що людина ігнорує дійсно наявну небезпеку. Ми з вами сьогодні у соціумі можемо чути багато інформації про якісь негативні явища, про те, що відбувається довкола саме такого негативного, деструктивного, про те, що впливає на людське життя і здоров'я. І, відповідно, це відбувається доволі часто. Людина просто втомлюється від цієї інформації. Якщо щось трапляється в її житті таке, незвичайно схоже на даний випадок, то вона схильна убезпечувати себе від зайвих негативних впливів, і в неї постійно така думка присутня, що та ні, зі мною такого не трапиться, такого не може бути, я від усього убезпечений, все буде добре. І займається своїми справами, бо інколи людині навіть для того, щоб, якщо говоримо про даний випадок, щоб прийти лікування, треба виділити час, треба змінити свій графік, якось так підлаштовуватися під певні процедури, і відповідно не хочеться змінювати свій звичний стан речей, заглиблюватися у якийсь негатив, простіше від усього відмежуватися, не переживати, бути у повному спокої, але, як показує практика, що будь-які явища, які чи то ми схильні недооцінювати, чи переоцінювати, все вони на нас впливають погано. Тобто і занадто переживати з приводу свого здоров'я – це недобре, якщо постійно з будь-якого приводу бігти до лікарів і так далі. Але якщо є дійсно якісь факти, які можуть спричинити шкоду життю, то відмахуватися від них – це також дуже небезпечно. Це був коментар практичного психолога Тетяни Іванової. Ольга, будь ласка, якщо причиною відмови від лікування стало самозаспокоєння, наскільки це поширене явище за вашим досвідом? За моїм досвідом, навіть моїм власним доктором, як практикуючого лікаря, це досить є поширене. Люди думають, що з ними нічого не трапиться, це станеться з кимось іншим, але не зі мною. Коли ми, як медичні працівники, бачимо реальну проблему, загрозу для життя цієї людини, ми про це їй інформуємо, розповідаємо, говоримо її близьким, дослухайтеся, прийміть наші рекомендації, дотримуйтеся режиму лікування та займайтеся профілактикою і ведіть здоровий спосіб життя, нас іноді не чують. А коли стається якась проблема, і все це закінчується не дуже гарно, тоді починаємо шукати, а хто ж винний. І іноді, навіть з досвіду наших практикуючих лікарів, людина живе, в неї наявні певні шкідливі звички, певний спосіб життя. Лікар, у зв'язку з цим, що в нас зараз іде з 18-го року процес ще далі укладення декларацій, лікар, можливо, знайомий з цією людиною якийсь лише тиждень. Він порекомендував їй, що потрібно зробити, щоб вона залишалася здоровою і була повноцінною. І стається якийсь нещасний випадок, катастрофа в цій сім'ї. Як медичний працівник може відповідати, нести юридичну відповідальність, якщо він з нею займався лише тиждень, якщо людина нічого не змінила, не виконувала рекомендації. А такі випадки дуже часто є, і ми фіксуємо це, але пацієнти нас не чують, вони не хочуть змінюватись. Їм спокійніше, у нас все гаразд, у нас нічого не буде, ми здорові. Ну і що? Сусідка у нас захворіла на кір. Ну і що? Що це через повітря передається інфекція? Я наводжу вам просто приклад. Рекомендуємо, будь ласка, вакцина достатньо, гарна країна-виробник, Франція, Санофі, щеплюємо. Ні, я не хочу. А коли через тиждень в неї з'являються певні перші симптоми, ось тоді вже винні лікарі. Винні лікарі. Ми не донесли, ми не змогли, не знайшли слів переконати.
Ставлення пацієнта до поради лікаря може мати різні наслідки, залежно від загрози. Одна справа – неправильно лікувати застуду. Але якщо йдеться про пряму загрозу життю, як лікарю переконати хворого у необхідності лікування? Якщо лікар бачить, що цього хворого необхідно лікувати, а він відмовляється? В таких випадках створюється консиліум лікарів, і на підставі рішення 3-4 лікарів, в залежності від лікарів різних спеціальностей, різної кваліфікації, і якщо дійсно це ситуація якась зв'язана по життєвим якимось необхідним потребам, тоді лікарі можуть втрутитися і надати медичну допомогу, щоб ця людина залишилася живою. Проте я хочу наголосити, що є певні прошарки населення, які по своїм релігійним міркуванням абсолютно категорично проти всього. Відмовляється від будь-якого лікування? Відмовляється від будь-якого лікування. І вони юридично захищені, що навіть консиліум лікарів не має права втручатися. Не може. А чи бувають випадки, коли людину лікують через його бажання? Бувають і такі випадки, що людина звертається, прочитає. Дуже великий в нас порадник – це інтернет. Інтернет – це звичайно. Так, людина звернулася. А якщо людина взагалі не бажає лікуватись, а лікар бачить, що її треба лікувати, такі випадки бувають, що лікарі без бажання пацієнта? Лікарі в таких випадках, якщо пацієнт не бажає лікуватися, лікар його переконує і він не бажає, не прислуховується, тоді оформляється відмова або від госпіталізації, або від лікування, створюється акт, підписується відповідно свідками, і тоді юридична відповідальність лікаря теж знімається, несе відповідальність за своє здоров'я лише пацієнт. А чи потрібно лікарям володіти навичками психолога? Чи передбачено це у навчальній програмі? Так, ми всі по суті, є практикуючими психологами кожен день. І під час нашого навчання в медичних університетах у нас є такий предмет, як медична психологія, де нас навчають різних прийомів спілкування з пацієнтами. Тобто, все ж таки, лікар, він не лише лікар, а ще й психолог. І він, якщо він добрий психолог, він може людину переконати в тому, що треба лікуватися. Що потрібно лікуватися. Ольга, на вашу думку, відмова чоловіка, який помер від сказу, відмова цього чоловіка від щеплення могла бути пов'язана з тим, що останнім часом люди відмовляються від вакцинації, від будь-якої вакцинації? Дякую вам за таке актуальне питання, оскільки, ви бачите, в нас була нестабільна ситуація і з кором у 2018 році. У 2019 році була нестабільна і з дифтерією по Україні. Протягом жовтня-листопада місяця були летальні наслідки і зареєстровано дуже високий поріг ризику виявлення цього захворювання. Це все наслідок того, що люди вчасно були нащеплювані. І вони становлять загрозу для всіх оточуючись. Тому, можливо, цей пацієнт і був із цієї категорії населення, які категорично відмовляються від щеплення. І нічого переконати, змусити їх не може. Навіть те, що це вакцини і інший виробник, і що йде контроль якості, і дотримання, і перевірки різні. Тому дуже питання вакцинації в нас актуальне. І ми закликаємо всіх, вакцини достатньо. Достатній кількості. Вакцинуйтеся, профілактуйте, подумайте про своїх близьких. А що ви можете порадити тим, хто відмовляється від будь-якої вакцинації?
Ви наражаєте на небезпеку діток або дорослих, тому що є певні групи населення, яким по медичним протипоказам взагалі протипоказано робити певне щеплення. І якщо буде достатній колективний імунітет, 95%, цього буде достатньо, щоб захистити цих людей. І тому здорові абсолютно люди, по певним міркуванням, це їхній особистий вибір, вони відмовляються, але з рядом близько може бути хвора дитина, якій неможливо робити цю вакцинацію. Її можна вберегти і подарувати їй життя, тому що багато інфекцій є вакцинокерованими. Тобто їх можна попередити за рахунок того, що людина буде вчасно, згідно календаря, щеплена. Тобто, якщо людина серйозно ставиться до свого здоров'я, то вона і не представляє загрозу для інших. Так, саме так. Ну що ж, Ольга, спасибі, що сьогодні ви були у нас в студії. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. А сьогодні на все добре.